Вітаю вас, люба церква Спасіння. Для мене велика честь бути з вами, а особливо у цей час пандемії. Я не боюсь, я з вами. Я прилетів, щоб бути з вами. В цей обмежений час я хотів би відразу звернутися до Луки 15 розділ 20-х віршах. Відома історія про блудного сина. Ми даємо великий наголос на сина. Так, він відійшов від батька, він розтратив маєток, що тато спадщину доручив йому, розпустив аморальним життям і вертається додому. Але знаєте, як ви прочитаєте контекст, 15 розділ, головна фігура, сама основна особа в притчі, це не син, а батько. Бо Христос говорив про пастир, який знайшов заблудшу вівцю і радів, коли знайшов. Про жінку, яка втратила монету і зраділа, коли знайшла. І про батько, що прийняв сина назад додому. І тут це місце є двоєзначне. Перше, Ісус говорить про небесного Отця. Бог на небі. Як він бачить своїх дітей, синів і дочок, як ви і я. А друге, як ми, земні батьки, маємо відноситись до наших дітей. Я думаю, для чоловіків, що є татусями, ви можете взяти, чи дідусями. Я так само маю троє дітей, вже дорослих, одружених, і в мене є 8 внуків. Так що... Ну, я не дєдушка, я бабин муж, пойміть. Добре, 20-й вірш говорить, що тепер син вертається додому, голодний, босий, брудний, без грошей, продав персня, одежа замазана і пахне свинями. І каже Біблія, Ісус це розказує, коли його батько... Коли далеко ще він був, його батько, його отець побачив його. Ви знаєте, що Бог, який є небесним батьком, всіх людей, що він створив, не всі підуть в небо, бо треба вернутися до батька, треба покаятись і признати батька як батька через сина Ісуса Христа. Але батько бачить своїх дітей, які ще далекі від нього. Від нього, і він дивиться, і він чекає твоє повернення додому, друже. І ось цей батько ще здалека побачив сина. А як це так? Я не знаю, але, можливо, він кожного дня виходив до дверей і дивився здалека, чи може сьогодні мій син вернеться додому. І друге значне, коли ми як батьки, чи ми бачимо наших дітей? В який напрямок їхнє життя? Чи вони йдуть додому свого отця, до нас? Чи вони шукають втікти від нас? Тепер, звичайна річ, коли дитина вже має дорослий вік, хоче в школу піти, хоче йти десь з друзями. Ну, це нормальна річ. Але напрямок життя є дуже важливо. Коли ми переселилися в друге місце, в Північну Кароліну від Нью-Джерсі, де я родився і де наші діти родились, то мій 10-літній син, він другий, одного дня мав таке сумне лице. І моя дружина відразу зауважила, Лука, що з тобою? Дітки в школі здіваються з мене, з мого акцента. Бо в Нью-Йорку так говорять, а в Південній Америці, частину Америки, вони більше розтягують слів. І відразу чути, хто із північ і хто з південної частини Америки. І ми могли потішити його, тому що ми бачили його. Ти знаєш, ми повинні бачити своїх дітей. І друге, каже, що коли батько побачив його, яка реакція? Його серце наповнилося жалем. Було шкода батькові оглядати цей побитий, цей роздертий стан його одежі і його життя замазане. Ви знаєте, коли ви когось любите, і ви побачите, що вони є пораненими, чи вони в поганому стані,
Чи не болить ваше серце за них? Обов'язково. І коли ви батьки, ще більше, то уявіть біль Божий, коли він оглядає цей грішний світ. І він бачить, що люди знущаються над іншими людьми, що насильство є, що війни є, що ненависть, нападіння, крадіж і різні погані речі. Його серце кришиться, бо Бог любить. Ми знаємо Івана 3,16, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого сина. А уявіть, що наш гріх робить до серця Бога. Він Тато Небесний. Він прагне, щоб твій направлення було додому твого Отця. І серце його переповнилося жалем. Тепер питання. Чи цей батько, чи він картав свого сина? Чи він сварився і каже, що ти зробив з одежою? А де твій перстень? А мої гроші? Де мої гроші? Знаєте, якби українець, то він набив би цього хлопця. Але ні, він його не осуджує, бо він, йому шкода стало. Скажу вам одну історію від мого життя як хлопчик. Мені 5 років було, я ще 2 друзі. Ну, залізли в підвал, там мали особливі кімнати для збереження речей. Тато тільки красив дом таким зеленим мінтовою краскою, така на олії, знаєте, густа така краска. Ну, ми знайшли їх і щітки повідкривали ці слоїки, ці банки. І давай красити стіни у підвалі. Якесь зеркало, давай красити зеркало на мінтове зелений колір. Якісь чумадани лежали, краще, як вони зелені. Давай, малюємо їх. Хтось копнув цей банок, і фарба, краска розлилася по линолеум процирати. А давай сковзатися, як на льоді. Ми сковзаємося, бавимося, сміємося, падаємо. Ну, уявіть собі, від голови до ніг ми зелені мінтовим кольором, так? Ну, ми мали явитися на горі. Коли тато побачив, я буду наказувати, ти получиш за це. Але перше треба зняти фарбу від хлопчика, так? Ну, мама кинула мене у ванну. Мило і вода не змиває краски. Ой-ой-ой. Взяла розтвор, ну, десь 0,5 літра долила, не виходить. Цілий літр чи 2, не пригадую, все виляла, і краска зійшла. Так, разом з шкірою моєю. Як пекло! Тепер, чи вони мусили наказати мене? Ні. Мій гріх мене наказав. Так чи ні? Я 2 дні лежав в ліжку з температурою. Так? Бо так запекло. І уявіть собі розтвор, який вникає в шкіру дитині, 5-літній дитині. Ви знаєте, що і так робить гріх всіма нами. Що ми думаємо, що гріх – це забава. Гріх – це насолода. Ні, воно шкодить. І не тільки шкодить, воно ранить, воно позорить. І воно спричинює жаль. І не тільки тобі, друже, не тільки батькам, а для серця твого небесного Отця. Коли батько побачив стан блудного сина, повертаючись додому, його батьківське серце переповнилося жалем. Ви знаєте, друзі, Бог так любить вас. Він не хоче бити тебе. Він не хоче наказувати тебе. І для того він послав Ісуса Христа, свого сина, і поклав нашу кару на нього. Хрест тяжкий за наші гріхи Христос перетерпів, щоб ми, ти і я, ми отримали прощення гріхів. Що за люблячий Господь? Він співчутливий, він знає, співчуває нам. І тепер, коли син іде додому пішки, босим, хто до кого перше прийшов? Не син батькові, не стих.
батько, побачивши його, наповне своє його серце наповнилося жалем, біжить до сина. Так що дивіться, динаміка. Син що? Іде. А батько? Біг. Вау, що за картина. Як Бог бачив тебе, ну крок бажання повернути твоє лице додому, до дому твого Отця Небесного. Дух Святий біжить до тебе. Ангели Господні окружають тебе. Прийди додому. Твоє місце чекає тебе. Двері відкриті в домі Отця. Тож батько чекає повернення свого сина. Ця притча більше про батька, аніж про сина. Що він так зрадувався, що він побіг. Бог є доступний. Коли ми виховували наших дітей, то ми правильно вчили їх. Але казали, не дай Боже, ти нарушиш державний закон. Не дай Боже, якась катастрофа, якась аварія. Дзвони до нас першим. Ми поможемо тобі. Ми не даємо тобі дозвіл цього робити. Ну раз зроблено, ми хочемо вийти тобі на зустріч, врятувати вас. І ось це є доступність, щоб діти перше дзвонили до нас. Ну, тато побіг до сина, а що робив? Подав руку? Ні. Обняв цього хлопчина брудного. Почав цілувати його. О, я люблю цілувати своїх дітей. Коли я був хлопчиком у мого батька, я пригадую, що він мав одеколон Old Spice. Коли я чую цей одеколон Old Spice, я згадую мого тата, коли він огортав мене в обіймах своїх. І знаєте, я люблю цілувати своїх. Вже мої сини доросли. Один є хірург, живе в Флориді. Другий є лікар-психолог у повітряних силах, офіцер. Скоро буде майором в цьому році. Дочка, вчителька, жінка була медсестра. Але ми виховали їх, щоб цілувати. Одного разу я пам'ятаю, що хлопці, Андрій грав в спорт. І в стадіон ми зайшли перший раз, перший рік коледжа, університету. Він там з накачаними хлопцями. Ну, американці, знаєте, Америка, вони не цілуються, а українці цілуються. То я собі думаю, Давидюк, не стидай свого сина, піди, подай йому руку, знаєш. Бо хлопці його дивляться на атлети там. То я заходжу від сходу стадіона і через заборчик кажу, Андрій, вітаю тебе. Бере мою руку, цілує мої щоки, каже, що, тато, ти стидаєшся цілувати мене перед моїми друзями? Ну, I'm okay. Так ми навчили своїх дітей. Бог тебе хоче цілувати. Чи ти коли подумав про це? Що Бог тебе хоче огорнути? Тож Іван, учень із 12-ток, він це зрозумів і клав голову на грудь Христа. Чого ж не Петро? Чого ж не Хома? Ну, Іван, він не боявся. І ти не бійся, бо Бог твій любить тебе. Тато Небесний не хоче бити тебе, не хоче картати тебе. Він хоче цілувати твою шию брудну і простити тобі. Він є люблячий батько. І піднімає самооцінку синові. Каже, принесіть негайно, зараз, що одежу найкращу, його зодягніть. Він бачив, що цей хлопець замазав свою одежу, яку він мав з дому. Це є багатий чоловік, це син блудний, він син багатого чоловіка, а тепер не виглядає, бо він пас свині. І на тій одежі був запах свиней, і, можливо, болото, і, може, грязь, і, може, подерті, може, щось зашите. І батько дивиться на його стан. Ну, знову, не сварить його. А як ти так зробив? А чого ти так зробив? А чого твоя одежа брудна? Він кличе, щоб принесли найкращу, найбілішу одежу, щоб зодягнути, бо він є син мій. І так Господь хоче забрати від нас замазану одежу гріха. Біблія каже, що вся наша праведність, якщо, як замазана одежа. І він буде зодягати нас чистою білою одежою. Друже, незалежно, як ти жив колись, незалежно, де ти був, що зробив,
як глибоко ти вряз, валявся. Сьогодні Бог тобі дасть чистеньку, біленьку одежу Його праведності. Це в відносному сенсі. Очистить твоє серце, і ти станеш перед Богом чистим, гарним, як син, як донечка Небесного Отця. Тепер зверніть увагу на дуже цікаві деталі. Хлопець був босий. Чого він вертається додому босим? І батько каже, дайте йому сандалі на ноги. Чи він загубив ці сандалики? Чи вони розірвались, чи зіпсулись, чи хтось вкрав їх? Ні, ні і ні. Тоді чого він був босий? Коли ви читаєте в попередніх віршах, як він знайшов цю роботу, ну деякі твердять, о, його наняли, чи він знайшов роботу. Ні, ні. Дослівно каже так писання, що він приєднав себе до певного фермера, до певного чоловіка. Що це значить? Приєднав себе. Він продав себе в рабство. Тоді люди так і робили. Не мають грошей, залізають в боргах, тоді ти стаєш невільником. І ти маєш відпрацювати безплатно твої борги на життя. Уявіть собі, любі друзі мої, син багатого чоловіка, тепер він босий, тому що хазяїни забирали сандали рабів своїх, щоб не втікали. Ніхто в той час не йшов босим. Сьогодні можна бути босим по траві, в вашій хаті чи поза домом. Ну, бути босим – невелике діло. Сьогодні. На пляж, в парку. А тоді ніхто не йшов босий, тільки раби. І це ознак, що вони раби. І коли цей тато, багатий фермер, бачить його син, що він босий, це неможлива річ. Мій син невільником? Мій син рабом? Ні, він син мій. Відразу дай йому нові сандалі. Ви знаєте, що коли диявол спокушує людину грішити, він каже, ти вільний, жий як хочеш, роби, що хочеш, насолоджуйся. Але Ісус каже, ні, хто грішить, його гріх буде панувати над ним. І хто практикує, цебто як життя буде грішити, він стає невільником або рабом гріха. Ну, візьмемо страшний алкоголік. Він мусить пити, він не може, він не хоче їсти, він не хоче спати. Від ранку до вечора він залежний. Він є раб алкоголю. Наркоман. Чи він може один день не колоти себе? Він не може. Він живе для цього. І вже не дає йому жодної насолоди. Бо це завісимість. І так з кожним гріхом. З кожним гріхом. Но Ісус Христос прийшов звільнити нас від гріха. Слава Богу! Він прийшов зодягнути наші босі ноги. Він прийшов нас називати синами своїми, дочками своїми, бо його діти не будуть невільниками. І потім він каже, персня подайте на руку йому. Перстень в той час – це знак не тільки ювелірства, знак авторитету. Наприклад, коли Йосип сказав фараонові сон в Старому Завіті, і тоді фараон покликав його, щоб керувати пшеницею, накормити людей, то він зняв від себе свого персня і передав Йосипу, ти номер два в Єгипті, і персень як знак твого авторитету. Ви знаєте, що Ісус Христос сидить праворуч Бога Отця, але його план для нас, для вас і для мене, щоб ділити це Царство Небесне разом з нами. Він називає нас співспадкоємцями. Так що, як тато має одного сина, і все належить тому синові, і він має ще інших дітей, то всі діти є співспадкоємцями того, що батько має. І так Христос каже,
учням своїм, ви будете царювати зі мною. Бог приготовив чудове небо для нас, і Він хоче ділитися своїм авторитетом. І ось, в земний приклад, я виховав троє дітей разом зі своєю дружиною. 4 квітня, апрель, ми справляли 40 років подружне життя. І то радісно, і весело. Я її люблю більше. Подарив їй квіти і перстень. Там були камінчики гарненькі. Ой, вона була рада. І для мене задоволення. Блаженніше давати, аніж отримати. Що, чого я маю мати? Я маю свій перстень, бачите, як ланцюг. Вона закутала мене. В доброму значенні. То я взяв кожну дитину з собою. Перший син в Україну, коли йому 16, потім Лука взяв його з собою, і потім Ларису. І, до речі, я один із моїх дітей навідав церкви спасіння, і ми співали разом. Я пригадую, здається, що коли Лариса була, і Таня, моя племінниця. І ми беремо наш авторитет, і ми ділимося. Бо моя сім'я не є про мене. Я хочу дати крила моїм дітям. Я хочу навчити передати, що я маю, бо скоро моє життя закінчиться, а життя моїх дітей і внуків, воно продовжиться. Вони несуть моє ім'я, я ділюся моїм авторитетом. І останнє, і це моє фаворитне. Казав отець, приведіть теля відгодоване, заколіть, будемо їсти і радіти. Вони святкували. Що вони святкували? Шабат? Ні, це був робочий день. Який день? Вівторок, середа, понеділок. Тут різниці немає. Свято, бо тато кожного дня чекав повернення свого сина. І чого син вернувся назад? Подумайте про це. Що син думав про домі свого отця? Він казав собі, що я тут роблю в болоті, коли слуги в домі мого отця живуть краще, аніж я тепер. Я син, і я в болоті, а вони гарно живуть в домі. Я вернуся додому. І тоді він зрозумів, що він має каятись. І ти маєш каятись. І я покаюся своїм часом. Але коли син повернувся додому, тато сказав, хватить, сьогодні не робочий день. І вони празнували, вони святкували. Вони сіли за столом, вони раділи. Знаєте, перше, що ми зробимо, коли дійдемо до неба, коли Христос прийде? Ну, скажи, що першим будемо? Ми сядемо за столом брачним вечерем. Агенця, так чи ні? Ми будемо торжествувати. Ісус сказав учням, коли п'єте цю чашу, коли ділите цей хліб, я не буду пити від тієї чаші, аж поки що знову з вами я буду пити. Де? В царстві, в домі мого отця. Алілуя! О, друже, Бог так хоче, щоб ти завітав до домі твого отця. Станьте зі мною, будь ласка. Я не знаю твоє життя. Можливо, ти добра людина. Ти стараєшся всім добром чинити. Але суть не те, що ти добрий. Бо немає один із нас, що без гріха. Немає одного. І Небесний Отець, Він бачить нас. Він бачить нас, коли люди не бачать нас. Він бачить нас в приватних хвилинах. Він знає твоє серце, Він знає моє серце. Однак Він любить. І Його серце наповнюється жалем. І Він біжить до тебе, цілувати тебе, огорнути тебе, прийняти тебе, зняти від тебе брудну одежу, дати тобі знак авторитету на руці, одягнути твої босі ноги сандаликами, підняти твою самооцінку. Бо дьявол каже, ти сміття. Дивись, як далеко ти зайшов. Ти брудний, ти негідна, ти продала себе, ти то, ти то. Но Отець Небесний все змінить. Я говорю вам добру новину. Отець Небесний все змінить.
все простить. Бо гріх достатньо кара. І Він хоче тебе прийняти і простити, зодягнути. І Він каже, все готове в царство Мого Отця. Там є чудові накриті стіл. Там твоє крісло чекає тебе. Він каже, сядь, це твоє місце, що я приготовив тобі. Де ти прямуєш, друже? В яку сторону ти йдеш? Вернися додому твого Отця. Я хочу за вас молитись. Боже ласкавий, ти бачиш наше життя. Ти бачиш наші гріхи. Ти бачиш наші недоліки. Ти бачиш наші помилки і наш непослух. Прости нам. Очисть нас. Обмий кров'ю святою. І, Боже, ми хочемо каятись. Ми хочемо повернутися додому до Тебе, бо Ти приймеш нас, Ти огорнеш нас руками, обіймами. Прослався, Бог Отець, Син і Дух Святий. Любі друже, зараз прийду до мікрофону, вам допоможуть люди на цьому місці. Але я хотів би запитати, чи є такі люди, які хотіли б сьогодні підняттям руки сказати, Боже, прости мені, я каюсь сьогодні. Боже, я хочу, щоб Ти очистив мій гріх. Дякую, Пане. Я хочу вернутися до Тебе, Боже. Можете підняти руки? Можеш, можеш. Коли ви оглядаєте мене вдома, Бог бачить вашу руку. Там, де ви сидите на дивані, підніміть вашу руку Богу. Він почує вас. І нехай Бог вас рясно благословить.